Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо тему булінгу у школах нашого міста. У нас в гостях Наталія Крошка та Юлія Андруцька. Наталія Крошка – кандидатка психологічних наук, практична психологиня вищої категорії фахового коледжу ракетно-космічного машинобудування ДНУ імені Олеся Гончара. Авторка понад 20 наукових статей, лауреатка конкурсу «Психолог року 2018», авторка тренінгів та низки майстер-класів, хобі – плавання, теніс, танці, йога, читання. Юлія Андруцька – викладачка філологічних дисциплін та українознавства фахового коледжу ракетно-космічного машинобудування ДНУ. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Має низку наукових статей з методики викладання філологічних дисциплін. Розробила авторський арт-метод «Вплив мистецтва на навчальний процес». Поетеса, має публікації у виданнях «Форум», «Антологія української літератури», «Скіфія». Хобі – музика, кулінарія. Радий вітати вас у нашій студії. Власне, я пропоную почати нашу розмову з теорії. Да? Чесно зізнаюсь вам, от я сам не так давно от почув це слово – булінг. Да? От що мається на увазі для наших глядачів? Прошу, Наталі. Булінг з перекладу з англійської мови – це буйок. І булінг, якщо ми розглядаємо його у контексті освіти, то це насилля. Тобто, якщо люди, якщо дитина в цьому класі якось вирізняється від інших, наприклад, з ростом або ж якоюсь якістю, або ж вона незвична і не схожа на інших, інші діти, немовби, бачать в неї щось незвичне, незрозуміле, не таке, як у них, і вони починають цькувати. І булінг – це і є цькування. Цькування може бути і як між учасниками процесу цієї групи, так і між викладачами і викладачем, і дітьми, і дитиною, і дитиною. Тобто булінг – це дуже таке поняття, на яке слід звертати увагу. Угу. Ну, власне, от ви сказали таке слово – насилля. Да? Чи вірно розуміти, що в першу чергу це насилля саме психологічне? Чи і фізичне насилля також мається на увазі? І психологічне, і іноді бувають випадки, що доходить і до фізичного насилля також. Юлія, ну, власне, а які типи булінгу бувають? Типів дуже багато, але ті, які побутують саме в школі або в будь-яких навчальних закладах, то вони є такі. В першу чергу це, як ми вже почули від Наталі, це психологічний або вербальний булінг. Це тоді, коли за допомогою різноманітних фраз, нецензурної лексики, жаргонізмів, арготизмів принижують дитину, завдаючи моральної, духовної шкоди. Наступний вид булінгу – це фізичний. Фізичний – тоді, коли штовхають, коли б'ють, коли завдають фізичного болю. Ось так. Ну, я вважаю, він один із найстрашніших. Наступний – це економічний. Тоді, коли, наприклад, шкодять речі дитини, її їжу. Це може бути шкода, наприклад, різних підручних засобів, які використовуються в навчальному процесі. Це можуть навіть бути крадіжки. Це економічний. Наступний, на який слід, я вважаю, взагалі особливу увагу звернути, це коли поєднується і психологічний, і фізичний. І третій тип булінгу – це взагалі такий масовий булінг, який в основному здійснюється не однією людиною, це навіть може бути група людей, які кривдять когось слабшого. Ну і наступний, який більш побутує у старшій школі, це інтимний булінг, тоді, коли за допомогою різноманітних вербальних, невербальних засобів, знову ж таки, звертаються, шкодять, ображають ту чи іншу дитину. Взагалі є ще один тип булінгу, називається кібербулінг, але він пов'язаний з гаджетами. Ну, ми ж знаємо, зараз всі діти практично користуються в школах мобільними телефонами, особливо на перервах. Це як він проявляється? Це в основному різноманітні образи, в смс-повідомленнях, в коментарях, які знову ж таки
в соцмережах, в телеграмі, в Фейсбуці, таке інше. Звичайно. Ну і, звичайно, є ще один – це кіберрумінг, але я не зовсім його до шкільних відношу. Ну, так як ми говоримо про булінг, то й про це скажу. Те, що кіберрумінг – це тоді, коли з'являється якась сильна особа в інтернет-мережі, в соціальних мережах, так, і вона починає, скажімо, погано впливати на дитину. Це може бути інтимний план, це може бути і психологічний, і навіть у майбутньому фізичний. Тобто, коли змушують, доводять дитину до такого психологічного стану, що вона навіть може закінчити життя самогубством. Так, ну от з вашої практики, ви займаєтесь викладанням у відповідних навчальних закладах. От які типи булінгу з тих, що ви перерахували, можливо, найбільш розповсюджені? Там економічний, вербальний, чи таких досліджень не проводилось? Те, що я бачила, я не скажу. У нас в навчальному закладі я не бачила яскравого прояву. Це, мабуть, більше було між конфліктом і між булінгом. Угу. Але найбільше це були прояви вербального. Тобто це різноманітні словесні, мовленнєві перепалки, сутички між дітьми. Так, до обох питання. Доповнити, да, так, будь ласка. Що за 10 років своєї практики в фаховому ракетно-космічному коледжі машинобудування я зіштовхнулася один раз із булінгом. До мене звернулась куратор групи і з проханням допомогти цієї групі. Я працювала із групою окремо та із дитиною, над якою був булінг. І результати показали, що група стала більш згуртованою, в них з'явилася комунікація між собою, більш близьке відношення один до одного. Я вважаю, що така згуртована робота між і викладачами, і кураторами, та психологами у закладі може дати гарні та хороші показники. А який це, до речі, булінг був, пам'ятаєте? Вербальний. Ну, вербальний, да? Так. Тобто дитину ображали, да? А через що це виникло взагалі? Чому? Там вона якась зажата в собі була, чи як це? В неї була зовнішність така, вирізнялась від інших. На їх погляд. Ну, тобто, ну, трошки інакше, ніж інші. Так, а як от ви сказали, що вдалося це подолати, і група стала більш згуртованою, да? Ну, все-таки коледж ДНУ, да, це, скажімо, там не якась там школа десь у Перещепиному, мовно кажучи, да? Де таких випадків, я думаю, більше є насправді. От як вдалося, які методи, що ви говорили дітям, що ви говорили, можливо, батькам, не знаю. Так, я окремо працювала з дитиною, підвищувала самооцінку, знижувала рівень тривожності. В неї були такі думки стосовно своєї зовнішності, що він вважав себе недостатньо гарним, недостатньо вихованим, недостатньо. Я називаю це таким синдромом недо. Я працювала над підвищенням внутрішньої опори, підвищенням рівноваги, над тим внутрішнім світом дитини, який міг би дати відпір такому зовнішньому середовищу. Тобто, коли в дитини є на що всередині опора, так, на що можна схилитись, то їй набагато легше відстоювати свої границі, відстоювати свою думку та відстоювати своє місце у цій групі, у цьому закладі. І це дуже важливо. Якщо дитині з раннього дитинства батьки якось не змогли чи не знали як, не сказали, що яка ця дитина, яка вона, які в неї риси, дитина собі не присвоїла і не стала більш впевненою, і на протязі свого існування діти можуть якось відчувати свою невпевненість, а інші оточуючі, не мов би, це їм транслюється. І вони можуть якось негативно на це реагувати. Так, а от, до речі, ви згадали про декілька типів булінгу, да? Я нарахував близько 6, так? І ми перед цим з вами говорили, що фактично це насилля як фізичне, так і психологічне, так і економічне, так і кібернетичне, ви сказали. А от чому виділяється саме булінг у навчальних закладах? Адже ми бачимо таке насилля, скажімо, і взагалі у всіх сферах, да, у будь-якій віковій категорії. Чому от ви окремили
саме от навчальні заклади в цьому контексті? Тому що діти, починаючи від початкової школи так до старшої школи, вони є незахищеними, вони не є до кінця сформованими особистостями. Це саме, скажімо так, це місце, де навпаки повинні насаджувати дитині так любов до оточуючих, любов до тварин, до мови, до історії, до всього. Тобто там повинні відбуватися лише навчальні процеси, так, виховний процес, дидактичний, але ні в якому разі ось таких проявів, які будуть знищувати дитину як особистість, де вона навпаки повинна розвиватися, рости, так, розкриватися, не повинно бути. Тому діти – це, скажімо так, майбутнє будь-якої держави. І, звичайно, булінг, який в навчальних закладах, на це потрібно робити найбільший акцент. Так, ну ви сказали, що бувають випадки, зокрема, булінгу, скажімо, між викладачем або між вчителем, да, і учнем, відповідно. Да? І не секрет, що, в принципі, буває булінг і з боку викладача чи вчителя. Да? А чому так трапляється? В принципі ж, людина, яка приходить до школи, вона має відповідну фахову освіту, чи то фізика, чи то географа, історика, таке інше, викладають, в тому числі, в університетах на будь-якій спеціальності, да, і педагогічні. Педагогікою, психологію. Тобто людина, яка має старший вік, вона що, не розуміє, що це фактично такі дії можуть нашкодити з одного боку дитині, да, психологічно, а з іншого боку, в принципі, вона сама може понести якусь адміністративну, навіть, можливо, кримінальну відповідальність. Звичайно, так. Так, тобто питання в тому, да, от, чому трапляються такі випадки, і ваше бачення, да, можливо, до обох запитання, з боку саме викладачів, вчителів, повідомлення. До дітей, на жаль, можливо, я дуже голосно це скажу, але викладачі, які або освітяни взагалі, які вступають на цей, стають на цей шлях, скажімо так, цькування тої чи іншої дитини, як би дитина себе не поводила, або вона перемовляється, або вона використовує якісь такі засоби спілкування, які не дозволяються у діловому, так? Все рівно вчитель, викладач повинен залишатися, бути тим освітянином, який, скажімо так, ну, як за формулою, так? Він повинен в жодному разі не вступати в конфлікт. Все, що він може робити, це тільки дидактично пояснювати. Якщо виникає конфлікт, ми повинні в першу чергу звертати до керівника групи, до куратора, до керівництва навчального закладу. Але ніяк, ні викладач, ні вчитель не має права, він просто не має права за своєю інструкцією педагогічною, робочою, так, так себе поводити. Тому чому так стається? Ну, я вважаю, що це люди, які взагалі, мабуть, не мають права працювати в навчальних закладах. Угу. Не до освітяни. Угу. Наталія, так. Ваше бачення як психолога? Так, мені здається, що людина, яка за покликанням пішла, за покликанням свого серця пішла працювати у школу, у коледж до людей, до дітей, навчати їх, виховати, то це велике покликання, і мені дуже багато поваги до таких людей. І одночасно мені дуже сумно, тому що це робота, яка дуже виснажує і забирає дуже багато енергії та сил. Тому що кожен день, якщо ми беремо ставку, то це від 5-7 уроків, так? Це 5-4 лекції. Я пам'ятаю, 10 років назад, зараз не скажу, здається, ставка, якщо ми говоримо про середню школу, це було 18 годин. Ну, 18 годин, хвилин, тобто 18 да. годин. І з групою, в якій там 30 осіб, 35 осіб, це дуже велике навантаження. І яка б людина стресостійка не була, яка б вона врівноважена не була на початку, через 10-15 років буде вигорання. Це я вам говорю як психолог, знаючи, що таке існує. І я вважаю, що люди, які працюють з такими навантаженнями, вони мають проходити свою особисту роботу над собою, а саме над самоусвідомленням, над саморозвитком, необхідні курси, які покращували емоційно-психологічний стан. На це необхідно звертати увагу. Звертати увагу на свій відпочинок, на родинне спілкування, на те, як, де можна брати ресурс,
щоб знову відновлюватись та знову йти до своїх дітей. Це дуже важливо, тому що з яким станом приходить викладач до своїх дітей, з яким внутрішнім настроєм, це все транслюється і дітям також. Якщо людина здорова, якщо вона щаслива, вона може викладати і дітям буде подобатись, і вона буде використовувати інтерактивні методи, арт-методи. Вона буде хотіти робити щось гарне, щось більше, щось краще для своїх вихованців. І це буде взаємно. Так, а ви сказали про 10-15 років. Ну, це, я так розумію, у своїй більшості, да, у людей відбувається такий процес, як вигорання, як ви сказали. Да? Що людині робити? Шукати якусь іншу професію чи як? Якщо це такий дійсно масовий процес, скажімо. Ну, я би назвала, що потрібно працювати над своїм психоемоційним станом. Але є, не всі працюють же ж. Ми розуміємо, що це меншість, скоріш за все. Є профілактика вигорання, є, знову ж таки, звертати увагу на хобі, на відпочинок. Тобто робити щось у вільний час, те, що подобається. Можливо, це будуть танці, або йога, або масаж. Ну, щось людина має робити для самої себе. Тобто, коли вона приходить до дітей, вона віддає себе, і треба мати таке місце, де я можу приходити до самого себе. Тобто, якщо я там віддаю щось, я беру для себе. Ну, от, до речі, я хотів також спитати, ми поговорили булінг з боку викладачів, да? Якщо зворотня ситуація, скажімо так, і в інтернеті є відповідні відео, там, і сюжети були по телебаченню, і я особисто навіть чув у нашому місті про такі ситуації, коли там діти ледь не кидаються стільцями у вчителя, там лайкою його там ображають, там такою лайкою, що багато з дорослих, мабуть, таких слів не знають. Як у такій ситуації поводитись саме вчителю? Він ж не може сидіти, говорити та заспокоїтись. Діти, звичайно, його просто не чують. От що робити в такій ситуації? Ну, в таких самих жорстких ситуаціях є, звичайно, закон, до якого ми повинні звертатися. Це навіть повинно вирішуватися не всередині навчального закладу, а виносити це далі до правоохоронних органів. Адже якщо це, скажімо так, тяжке, так, моральний вплив на викладача, це може бути адміністративна відповідальність. Якщо ж це вже вплив на викладача, чи знову ж таки на дитину, це тяжкий або середній вплив фізичний, так, шкода, то тут вже йде кримінальне впровадження, кримінальна відповідальність. Тому на це є закон, і вчитель, звичайно, він сам не повинен вступати в вирішення цього конфлікту в жодному разі. Тільки виносити, знову ж таки, на рівень керівництва, на рівень батьків і, знову ж таки, на рівень закону. Я думаю, на рівень батьків, якщо з таким дитина приходить до школи, да, то в сім'ї, ну, явно не все добре. Треба, щоб куратори і керівники груп проводили роботу, збирали, наприклад, якщо виникає така ситуація, проводили якісь батьківські збори, де пояснювалося, що батьки несуть відповідальність пряму за дітей, які не досягли повноліття. Тобто, якщо дитина вчинила так, щось схоже на булінг, або просто так це булінг, якесь насилля або цькування, то батьки несуть відповідальність. Однозначно. Ну, і, звичайно, важко в таких ситуаціях довести щось батькам, тому що ми розуміємо, що діти – це є відображення своїх батьків. Наталі, а в випадках булінгу, саме освітян, ну, на які моменти треба особливо звертати увагу, да, щоб такого не відбувалося? Тобто освітянин – це, ну, в принципі, ми про це сказали, що це якоюсь мірою є не тільки педагог, там, викладач, да, вихователь, це, в принципі, людина має бути до певної міри і психологом. От на які моменти треба йому звертати увагу? В процесі булінгу чи на які ознаки? Ну, перш за все, необхідно звертати увагу на перерві, як діти себе поводять. І це дуже видно. Вже перші 15 хвилин видно, де які групи об'єднуються, як діти між собою спілкуються, наскільки доброзичливо вони один до одного відносяться. Тобто, якщо до цієї групи приходить новенька дитина, то
задача викладача або ж куратора цю дитину приєднати до всієї групи. Тобто вона необхідно обов'язково сказати, що така ти дитина до нас прийшла, познайомтесь. Є спеціальні вправи на знайомство, інші діти підходять до неї, там, можливо, щось там по черзі скажуть. На перерві вона розкаже про себе. Тобто цей період поєднання та знайомства – це важлива перша ступінь до того, щоб дитину не ізолювали. І як група, коли я проводжу соціометрію, я бачу, що є рівень згуртованості. І рівень згуртованості має прямий зв'язок із тим, тою кількістю дітей в групі, які є ізольованими. Тобто, якщо в групі є там 20 осіб в групі і 5 дітей ізольованих, то ми можемо говорити, що в цій групі можливий ризик виникнення булінгу. Якщо там у мене є групи, наприклад, в коледжі, де взагалі нуль, немає ізольованих, вони всі один з одним спілкуються, немає жодної дитини, хто б сиділа на останньому ряду одна, хто б ні з ким не спілкувалась на перерві. Якщо є одна дитина, це ще в нормі, тобто вона може якось приєднатись до кого, або там, з кимось почати спілкування, але задача і викладачів побачити цих ізольованих і максимально їх згуртувати, задавати їм питання, пересаджувати їх до когось поруч, щоб поруч сиділи. Тобто, щоб вони не замикались. Дуже важлива річ, щоб ця дитина, яка спочатку ізольована сьогодні, завтра вона може бути відторгнута. А відторгнення – це вже негативні оцінки інших учасників. Тобто, якщо вони побачили, що хтось відімкнувся, від них один сидить, спочатку вони просто на нього дивляться, потім вони почнуть на нього якось реагувати. І добре, якщо вони по-доброму будуть. Якщо це буде негативні реакції, то їх профілактикою буде цих ізольованих приєднати різноманітними вправами, спілкуванням, залученням, якимись об'єднаними заходами, такими як чаювання або ж день народження. Тобто, ну, прикладів багато. І ще мені хотілося б сказати, що в нашій в Україні вже третій рік існує проєкт «Митці згоди». І кожен рік «Митці згоди» в них залучаються, будь-який бажаючий може приєднатися до «Митців згоди», заповнивши анкету. Проєкт призначений для освіти, для вихованців освіти, для викладачів, для психологів. І вже третій рік поспіль є випускники «Митців згоди», і наразі проводиться тренінг для випускників «Митців згоди». І в нашому підпорядкуванні є 4 школи, в які «Митці згоди» прийдуть, та вони мають за ціль якраз атмосферу, налагодити атмосферу в школах, в учбових закладах, по-перше, ненасильницьке спілкування, по-друге, трансформація конфліктів методами арт-терапії, методами барабанного кола, методами барабанної фасилітації та плейбек-театру. Тобто такі складні визначення, от можливо ви поясните для наших глядачів? Так, звичайно. Тобто булінг – це, перш за все, це конфлікт між кимось та чим, ну, між кимось та кимось, так. І проєкт спрямований на те, щоб ці конфлікти трансформувати у щось. А найкращий екологічний спосіб трансформації конфліктів, зазвичай це або ж образа, або ж злість в конфлікті виникає, через творчість. Через малюнок, через танок, через якусь ліпку, через щось, через барабанну гру, наприклад. І митці якраз приходять до школи, в них є кількість годин, які вони приходять працюючи не тільки з учениками, але і з викладачами, тому що це цілісна структура. І вся програма «Митців згоди» спрямована на те, щоб розвити самоусвідомленість вихованців процесу, як і викладачів, так і учеників. Самоконтроль, тобто контролювати свої емоції. Якщо ми не знаємо себе, своїх емоцій, ми не знаємо, як ними керувати. Тобто, якщо я не знаю машини, я не можу сісти і поїхати на ній. Мені потрібно спочатку подивитись навкруги, подивитись, де я знаходжусь. Мені потрібна якась інструкція, знати, як працює
двигун цієї машини. Аж тільки потім я почну їхати. Мені якось кажуть, і я почну відчувати себе, знати, де я знаходжусь. Тобто, щоб почати керувати своїми емоціями, потрібно в першу чергу усвідомити їх, які вони в мене, чим мені керувати. Тобто, проєкт спрямований на розвиток таких якостей, як самосвідомість, саморегулювання, самоконтроль, саморозвиток. І мені здається, в цьому дуже багато надії, що щось можна змінити. Юлія, до вас питання. Да? От... Ви не проти, що я додам. Будь ласка, такий... у нас не так багато часу лишається. Є такий момент, на який я хочу звернути увагу. Це те, що, що повинен ще робити викладач для того, щоб не було... Да, до речі, ви перехопили моє питання. Я хотів саме запитати, яка профілактична робота має йти? Так, дивіться, профілактична саме з точки зору педагогіки. Так? Викладач не повинен вирізняти інших учнів серед аудиторії, серед колективу. Якщо дитина так звані дуже любімчики, да, не повинно бути улюбленців. Якщо дитина дуже добре вчиться, так все рівно треба це так, скажімо, зрівняти, так, щоб дитина не вирізнялася. Не можна, щоб була постійна ось ця похвала. Не можна, щоб постійно вирізняли і говорили: ось, подивись, як він вчиться, як подивіться, як він вчиться, ви так не можете. По-перше, це принижує інших дітей, через це в них може виникати цей внутрішній конфлікт того, що вони не будуть задоволеними собою, вони будуть боятися відповідати, бо вони не будуть, скажімо так, відповідати рівню цієї дитини. Так? Наступне, не можна вирізняти тих дітей, які погано вчаться, тому що не завжди це тільки через те, що в них немає бажання. Можливо, дітей не привчили до того, щоб вони вміли сприймати навчальний матеріал. Так? І наступний момент – особливо те, що я чую так, від деяких дітей, коли ми спілкуємося, що, знаєте, є діти, в яких розвинута така проблема, дислалія називається. Це тоді, коли порушення артикуляційного так, розмовного апарату, це може бути проблема, там, наприклад, з зубами або неправильно дикція. Не можна на цим також викладачу на це звертати увагу. Якщо він щось не дочув, не зрозумів, це все треба робити індивідуально, щоб дитина до нього особисто підходила і вирішувала цю проблему. Ну і наступний момент дуже розповсюджений. Я думаю, ви в школі, коли вчились, чули, так, дисграфія. Коли дитина погано пише, в жодному разі не можна це висвітлювати на аудиторію, висміювати. Так, і до речі, я хотів у цьому контексті, вже завершуючи, запитати, а як долати наслідки, власне, булінгу, шкільного булінгу? Це співпраця з батьками, це співпраця з тільки психологом. Я вважаю, ці ситуації може допомогти тільки спеціаліст. Я тут. Так. А я хотіла б такий висновок зробити. Півхвилини у нас. Так, особистісно зорієнтоване навчання. Так. Чи навчання? Навчання. Особистісно зорієнтоване навчання. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Наталією Крошкою та Юлією Андеруцькою. На все добре.